Доброго ранку усім, хто прокидається разом із нами. Ми натомість продовжуємо інформувати вас про актуальні події області. 423 рази працівники швидкої виїжджали на виклики по області цієї доби. По місту медиків викликали 165 разів. За словами старшого лікаря зміни швидкої допомоги Ігоря Пухальського, в основному виїжджали на допомогу людям, які скаржились на тиск і високу температуру. Також лікарі виїжджали на виклик на вулицю Йосипа Сліпого. Там близько 11 години вечора трапилось ДТП за участі двох легковиків – «Фольксвагена» і «Опеля». Внаслідок зіткнення травмувалась 18-річна пасажирка автомобіля марки «Опель». Медики зафіксували у неї травму шийного відділу хребта і доправили її у лікарню швидкої допомоги. Загалом, як повідомив Ігор Пухальський, за ніч по місту госпіталізували 10 осіб. Сьогодні виповнюється 28 років із дня прийняття Верховною Радою Декларації про державний суверенітет України. Зазначу, у 1990 році за цей документ проголосували 255 депутатів, четверо проголосували проти і один утримався. Декларація складалась із преамбули, 10 розділів і створила правові передумови для ухвалення 24 серпня 1991 року акту проголошення незалежності України. Детальніше про це розповість народний депутат України першого скликання від Тернополя Володимир Колінець, який 28 років тому був одним із 255 депутатів, які голосували за документ. Декларація – це був дуже серйозний крок до незалежності, тому що вона проголосила верховенство Конституції України, верховенство всієї влади на території України, і вона дуже серйозний крок зробила для проголошення незалежності. Україна була названа як національна держава. В ній, хоча в Конституції навіть такого немає, було прийнято постанову Верховної Ради тоді про проголошення незалежності України. Це було завдяки великій підтримці людей. Хочу сказати, що сьогодні ще не всі пункти декларації втілились в життя. Наприклад, написано в декларації, що джерелом влади в Україні є народ. Народ є, але на низовому рівні – селищної ради, сільської ради. Це про те, що українська мова має панувати в всіх сферах життя суспільного. Так само ще не втілилося. Держава зараз останнім часом зробила багато для того, але ще не все. Отже, ще треба нам працювати, працювати і для того, щоб декларація була втілена. З 19-го до 22-го липня у Тернополі відбудеться всеукраїнський фестиваль гончарства. Головна локація свята – козацький острівець парку Топільче. Під час заходу учасники з різних регіонів України презентуватимуть свою творчість. У програмі майстер-класи із гончарства, розпису кераміки, ліплення свищиків. Також діятиме ярмарок народної творчості. Детальніше про це телефоном координатор фестивалю Уляна Андрійчук. Фестиваль буде відбуватися вдруге. Цього року вирішили ще раз проводити, тому що дуже було багато позитивних відгуків мешканців і самих учасників, які захотіли ще раз. Конкурси будуть найвищий гончар. Гончарі будуть робити виріб однакової кількості глини, хто вище витягне. Потім незрячі гончарці з закритими очима будуть також з глини робити горщики. В четвер ми будемо закладати піч прямо там на місці, посередині козацького острівка, там, де минулого року ми це робили, закладати піч і потім ліпити в четвер, я думаю, за четвер, ну, не думаю, а точно за четвер ми будемо заліплювати глека. Він буде висотою до 2 метрів, напевно, 1,90 м, якось так ми плануємо. От. І сушити його будемо протягом там п'ятниці, суботи, і в суботу вечором це буде вогняне шоу, ми будемо його випалювати. Це десь з години 5-ї ми будемо палити вже ту піч і обмотувати глек такою ватою спеціальною і розмотувати в годині, я не знаю, 10-11-й. І це буде таке вогняне шоу, як минулого року можна було бачити, хто бачив, хто не бачив, то є можливість того року це побачити. 30 гончарів, це гончарі зі всієї України, тобто з різних областей. В нас також буде представник Сполучених, ну він корінний українець, але він має майстерню і проживає в Сполучених Штатах Америки. Потім з Білорусі в нас будуть учасники.
Ну, не знаю, обіцяли поляки ще приїхати. І за добу у Тернополі народилось 11 дітей. У Тернопільському перинатальному центрі, що на БАМі, народилось 7 немовлят, з них 3 хлопчиків і 4 дівчинки. Про це нам повідомила заступник директора з дитинства і пологової допомоги Тернопільського пологового будинку Ольга Сидорчук. У перинатальному центрі мати і дитина, що у центрі міста, народилось 4 малюків, з них хлопчиків 3 і 1 дівчинка. Про це нам розповіла лікар-статист приймального відділення Людмила Колос. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цій позитивній ноті наш інформаційний випуск завершується. Юрко, я передаю слово тобі і бажаю вдалого завершення ефіру.